оголошується голова Богуславської районної державної адміністрації Старенька Ірина Абрамівна та голова Богуславської районної ради Замирайло Володимир Миколаєвич. Це ті діти, які своїми успіхами, досягненнями є особливими, відзначаються серед інших. Умови цієї обдарованості створюють наші батьки, ми. А підґрунтям цієї обдарованості є неймовірно великий багар знань, який, шановні педагоги, вкладаєте ви в душі, в голови наших дітей. І я впевнена в тому, що саме такому неодмінно хорошому, досить продуктивному тандемі, саме за цих умов, сьогодні наші діти, які будуть стояти тут, на цій сцені, досягають певних зметів. Дорогі діти, впевнена в тому, що саме з вашої подачі, з вашого слова, з вашого досягнення те, яке ви сьогодні маєте, саме ви, дорогі наші, і знайомите людей інших областей, всієї країни і далекого зарубіжжя з тим, що на території України є неймовірно мальовничий і красивий край. Край, що називається нашою Богуславщиною. Впевнена в тому, що саме ви, дорогі наші діти, зможете, маючи такий неодмінно значущий багаж знань, будувати наше майбутнє, а найголовніше – розвивати і примножувати здобутки нашої Богуславщини. Мені досить сьогодні важко говорити слова про мову, тому що мені випала дуже велика честь сьогодні стояти разом з іншими батьками в числі тих батьків, чиї діти досягають певних успіхів, певних знань. Продовж цього року мені довелося спостерігати, якою досить важкою ціною дається нашим дітям ці здобутки, ці знання. Це не доспані ночі, це не за бажанням проведений вільний час. Це певною мірою якісь певні дебати саме з нами, з батьками. Але найголовніше те, що, дорогі наші діти, ви маєте ці успіхи. І я більш ніж впевнена в тому, що всі ці недоспані ночі, не так проведений вільний вами час, подальшому однозначно будуть наділені вам тими досягненнями, до яких ви почали йти. Дорогі батьки, впродовж цього року, впродовж багатьох років, ви не були байдужими до долі своїх дітей. І ви знаєте, мені доводиться досить часто спостерігати те, що батьками в цьому житті потрібно не лише тільки називатися, а лише тільки, обов'язково бути. Я перепрошую, неймовірно хвилююся. І ви знаєте, в цю мить, от мені згадуються слова моєї мами, яка завжди мені говорила: Іра, наші діти повинні жити лучше, ніж ми. Я впевнена в тім, що, шановні ви, дорогі батьки, для своїх дітей зробили все, що можна, а то навіть і неможливо, для того, щоб сьогодні з великою гордістю, словами вдячності, в першу чергу ми, батьки, нашим дітям, нашим педагогам, могли вийти на цю сцену
і пишатися нашими дітьми і сказати: ви найкращі. Дорогі педагоги, звичайно, обдарованість ніяким чином не може бути без вашої підтримки, без вашої опори, тому що всі ми народжуємося однаково. Але саме ви можете в наших дітях розглядіти ту прихильність до того чи іншого предмету, посіяти, як я вже не один раз казала, в душу наших дітей неодмінно ті знання, які в подальшому дадуть їм бажання вчити цей предмет, розвиватися, здобувати ці вершини, які вони сьогодні мають, і найголовніше – бути впевненими в тім, що ці знання неодмінно їм будуть в пригоді в подальшому житті. Сьогодні на цьому святі ми всі разом здаємо черговий іспит, але дуже є приємним те, що наші діти, ми як батьки, і найголовніше, ви, шановні педагоги, ми всі разом цей іспит здали на відміну, тому що наші здобутки, наших дітей говорять нам, що цей рік не пройшов марно. Як сказав Віктор Миколаївич, я завжди довго спілкуюся, довго висловлюю свої думки, тому я не буду дуже довго цього дня говорити, бо є досить сентиментально якраз в цьому році, і буду, як завжди, як звичайна мама, плакати. Я хочу, як посадовець, подякувати, дорогі діти, мамі, за ваші успіхи, нашим батькам подякувати за те, що вони є істинними батьками і з гордістю виконують свій батьківський обов'язок, і подякувати нашим педагогам. Як мама, хочу побажати, дорогі діти, вам подальшої щасливої життєвої долі. Працюйте, не зупиняйтеся. І хай ваша праця завжди досягає ще більше злетів, які ви маєте сьогодні. Хай цьому всьому допомагає вам Господь Бог. Карбуйте впевнено історію нашої Богославщини. Карбуйте впевнено історію нашої України. Тому що вам тут жити, вам тут працювати і вам тут творити ту історію, якою вона буде саме залежить від вас. Святом вас, дорогі присутні! Святом вас, дорогі наші діти! Святом вас! І неймовірно низький поклін, як від матері, дорогі наші педагоги! Хай все вдається в наступному році! Хай все примножиться! Хай примножиться досягнення учнів, які сьогодні знаходяться в сільській місцевості! І, ви знаєте, зараз ми будемо спостерігати те, що в цьому році, в минулому році, от кількість дітей, які здобувають таких злетів саме сільської місцевості, кожного року ця кількість наших дітей примножується. Район працює, район розвивається, а наші діти досягають злетів. Спасибі вам, свято, добра і здоров'я. Доброго дня, наша велика шкільна громада. Сьогодні на це свято йшов із великим почуттям радості і гордості за наших дітей. Коли підписував грамоту, а їй було більше 100, розумів, наскільки сильні, розумні у нас районні діти. І це дає сильне, неперевершене почуття от якраз гордості за наших дітей, за наш край. Сьогодні в цьому залі майбутні президенти, майбутні міністри, майбутні академіки, майбутні майстри спорту. І дуже приємно вас всіх сьогодні привітати. Кроку майбутнє. Дуже вдала назва цього фестивалю. Тому що дійсно ви, діти, зробили перший свій крок у майбутнє. Знання, які ви отримали, це будуть сильним, міцним фундаментом у вашому майбутньому. Тож, дорогі наші, прийміть найщиріші вітання від депутатського корпусу районної ради. Ви, діти, за ваші перемоги прославляєте наш район, область і навіть нас прославляєте, як всій Україні. Також хотів би дуже подякувати вчителям за ту частинку душі, яку вони вклали у дітей.
за те здоров'я порою, яке також укладає у ці досягнення. Але велика вам подяка і велика вам шана за ваш нелегкий труд. Батькам хотів би подякувати за те, що також працюють над своїми дітьми. Казав один мудрий чоловік, немає кращого капіталовкладення ні в банки, ні в фонди, нікуди. А найкраще капіталовкладення – це вкладення у знання своїх дітей. Коли районна рада всіляко намагається підтримувати всі добрі починання, що стосуються освітянської галузі. І коли поступила пропозиція нагородити наших діток-переможців одноразовою, скажімо так, премією чи стипендією, звичайно, ми всі її підтримали, і наскільки в мене є інформація, сьогодні цю стипендію ви маєте отримати. Тож, шановні мої, святом вас і нових-нових перемог! А грамотами Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, Богуславської районної державної адміністрації та районної ради нагороджуються учні-переможці та призери 3-ї обласної етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, 2-го етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів МАП та творчих конкурсів. Нагороджується Коваленко Іван, учень 11-го класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1. Зазнання на перше місце в районному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики, астрономії, правознавства. Перше місце в обласному етапі з правознавства, 2-е місце в астрономії, 3-е місце з фізики та 2-е місце в обласному і участь у всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАП в секції екологічної безпечі, технології та ресурсозбереження. Та вручається запрошення до навчання на інженерно-фізичний факультет Національно-технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Сікорського Ігоря. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Андрію Олександровичу та Валентині Валерії за виховання сина. Нагороджується старенька Юлія, учениця 11 класу Богуславського НВК, ЗОШ перших третіх ступенів номер 3 гімназія. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиро подяку батькам Сергію Миколаєвичу та Ірині Абрамівні за виховання дочки. Богло Олена, учениця 9 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Олексію Івановичу та Юлії Вікторівні за виховання дочки. Кальсін Дарина, учениця 8 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиро подяку батькам Руслану Валентиновичу та Віті Володимирівні за виховання дочки. Зайцева Поліна, учениця 10 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Олегу Івановичу та Світлані Олександрівні за виховання дочки. Учениця 11 класу Богуславського НВК ЗОШ перших третіх ступенів номер 3 гімназія. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Олегу Івановичу та Ользі Олексіївні за виховання дочки. Майдан Юлія, учениця 10 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1.
Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Євгенію Савельєвичу та Лілії Олександрівні за виховання дочки. Учень 10 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Олександру Васильовичу та Людмилі Петрівні за виховання сина. За зайняте перше місце в районному та обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад трудового навчання технічні види праці. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Володимиру Миколайовичу та Людмилі Васильівні за виховання сина. Кудовий Денис, учень 9 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку Леоніду Володимировичу та Ларисі Іванівні за виховання сина. Богуславської спеціалізованої школи номер 1 за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад географії. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиро подяку Наталії Анатоліївні за виховання сина. Альона, учениця 8 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад з хімії. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Руслану Сергійовичу та Людмилі Іванівні за виховання дочки. Кижняк Ірина, учениця 10 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад хімії. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Віктору Васильовичу та Вірі Володимирівні за виховання дочки.
Аня, учениця 9 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1, за зайняте перше місце в районному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови та літератури, біології та третє місце в обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з біології. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку Віталію Миколаєвичу та Наталії Петрівні за виховання дочки. Вершута Юлія, учениця 11 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН в секції «Історичне краєзнавство». Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Сергію Олександровичу та Надії Анатоліївні за виховання дочки. Сидоренко Тетяна, учениця 11 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах конкурсу захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН в секції «Українська література». Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Олександру Миколаєвичу та Ніні Петрівні за виховання дочки. Учениця 10 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1 за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад математики та конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук в секції зарубіжна література. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Василю Івановичу та Світлані Володимирівні за виховання дочки. Петченко Євгеній, учень 9 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах конкурсу захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН в секції математичне моделювання. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Віталію Вікторовичу та Тетяні Володимирівні за виховання сина. Олександр, учень 9 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН в секції математика. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Олександру Миколаєвичу та Людмилі Володимирівні за виховання сина. Остапенко Анастасія, учениця 8 класу Богуславської спеціалізованої школи номер 1, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої» в номінації «Історія державотворення».
Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиро подяку батькам Олександру Миколаєвичу та Валентині Іванівні за виховання дочки. Богуславський ЗОШ номер 2 за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад біології. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Володимиру Миколаєвичу та Оксані Олексіївні за виховання дочки. Лісовенко Олександр, учень 11 класу Богуславської ДДЗУ старших середніх студентів номер 3 гімназія. За зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад з математики. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щирий подяку батькам Михайлу Віталійовичу та Тетяні Олександрівні за виховання сина. Данілова Марія, учениця 9 класу Богуславського НВК, ЗОШ перших третіх ступенів номер 3 гімназія, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад з інформаційних технологій. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку матері Олені Володимирівні за виховання дочки. Ліченко Катерина, учениця 9 класу Богуславської ДДЗУ старших третіх ступенів номер 3 гімназія. За зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад трудового навчання, обслуговуючи види праці. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Сергію Олександровичу та Наталії Михайлівні за виховання дочки. Учениця 11 класу Саварського НВК за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад з економіки. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Петру Кириловичу та Валентині Олексіївні за виховання дочки.
Масюк Володимир, учень 9 класу Киданівського НДК за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад судового навчання. Технічні види праці. Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Сергію Михайловичу та Тетяні Миколаївні за виховання сина. Самойленко Олександра, учениця 9 класу Хмельницького НВК, за зайняте перше місце в районному та третє місце в обласному етапах конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів МАН в секції «Загальна біологія». Богуславська районна державна адміністрація та районна рада висловлює щиру подяку батькам Сергію Олександровичу та Надії Анатоліївні за виховання дочки. Тож квіти та слова вдячності педагогам, батькам та дітям від голови Богуславської районної державної адміністрації Старенької Ірини Абрамівни. Ще раз, дорогі батьки, і випускники, дивлячись на свою дитину, вкотре кажу, досить важко говорити, досить важко спілкуватися, але впродовж багатьох років нам з Володимиром Миколаївичем доводилося спостерігати, як ви з досить маленьких хлопчиків, дівчаток піднімалися, зростали і сьогодні вже є випускниками. Голова чи розум, мабуть, розуміє те, що діти росли. Сьогодні тиші і радість, і гордість за наших дітей. Але разом із тим душі переповнює смуток того, що ви вже виросли. Я хочу побажати вам, дорогі батьки, випускники, щоб в житті, оглядаючись на свою роботу теперішню, бачивши, повторюся, різні випадки, я хочу побажати кожному з вас, щоб жоден батько, жодна мати ніколи не відчули те, що наша материнська, батьківська підтримка потрібна нашому. Будьте щасливі, дорогі наші діти. Друзі, скажу відверто, я сьогодні праву руку бити не буду. Чому? Тому що я сьогодні вітався і вітав майбутніх майстрів спорту, майбутніх народних артистів України, майбутніх професорів, кандидатів наук і так далі. Дорогі діти, дорогі друзі, вже хочу сказати так, тому що ви вже майже дорослі. Я бажаю вам нових, багато нових перемог і хай фортуна стане вашою найнадійнішою подушкою. Свято вас!